O, to ciekawe pytanie. Dajmy sobie radę. O, dwa czemu? Nie wiem, skoro ktoś mnie tak inteligentno żartowaty, tak. Jak бути першим єпископом нової єпархії? Так, це нова єпархія, але на ново творити структури, також на ново курію, тому що в тій новій єпархії якраз таких особливих приміщень для єпископа не було взагалі. Окрім цього, треба було з'єднати дві частини з двох єпархій наших в Польщі, з Перемишко-Варшавської і Вроцлавсько-Гданської, тобто в одну структуру, в Олштинсько-Гданську єпархію. Які виклики з'явилися під час війни? Це був справді дуже великий виклик, тому що ми ще не закінчили, можна сказати, пандемії, а тут вже прийшла, а тут вже появилися біженці. Відразу я в парафіях попросив священників, щоб найперше вони в тому часі нічого іншого не організували, щоб були в парафіях, в своїх церквах, організували центра допомоги, також надавали інформацію про наші богослужіння, тобто, щоб були відкриті на таку духовну допомогу. Не просто відразу було так надавати також таку духовну допомогу. Треба було найперше людям допомогти матеріально, також знайти якесь житло. Po zmozie to był odważny i od razu chciał iść do pracy, tomu, ale to nie zawsze było tak prosto. I drugi taki etap był to pierwsza Pascha, kiedy my odczuli, jak bardzo jest ludzi. Także my wtedy powitkrywali nowy taki punkt, tak skażu, żeby odprawić liturgię po święty Paschy. I wtedy sprawdzi, wyjawiło się, jak bardzo jest ludzi na terytorii naszej jeparchii. I z tamtego czasu, od minionego roku, od Paschy, zaliczyło się 10 osередків na terytorii jeparchii, gdzie my służymy особливо для біженців. Як розвиватимуться парафії, коли біженці повернуться додому? Я скажу так. Відкриваючи ті осередки, зустріли ми ще з чимось також таким особливим. В більшості то не є греко-католики, то не є також всі, які говорять українською мовою. Але для них прийти до нас було відкриванням для себе також нового українського життя. Вони хотіли почути українську мову, український спів. І це було дуже приємно почути, коли у тих людей появлялися такі слова. Це ж мої пісні з дитинства. Я собі їх мушу тепер пригадати. Два. Було подякування священникам за душпастирську допомогу. Ми вже тепер зустрілися з людьми, які вже повертали в Україну і дякували нам, нашим отцям. Дякуємо вам за вашу душпастирську допомогу. Вертаючи в Україну, там будемо шукати української, греко-католицької церкви на Сході. Особливо, наприклад, появилися також такі слова. І тому я не боюся того, що люди будуть повертати. Добре, що будуть повертати, щоб єднатися в родини, бо того сьогодні вимагає Україна. Але я також є свідомий, що якась частина людей залишиться, бо вони вже заявляють, що вони залишаться на території Польщі. І ми мусимо також думати, як надати їм допомогу, як вміти бути разом з ними, як зробити, щоб також священник міг бути разом з ними. А це не просте в польських умовах, бо також життя не є простим, не є легким, не є дешевим. А на один раз треба так, щоб священник доїхав кількасот кілометрів до якоїсь невеликої громади. Але я дивлюся з надією, бо це також і для нас є такий виклик, але дуже позитивний. На сьогодні, так скажу, коли є ті спільноти, що ми маємо можливість послужити, і скажу, і це повторю, дихнути такого українського духа. І це справді тішить, а найбільше тішить мене, коли священники вміють наші про це говорити, і їх це надихає до такої творчої, душпастирської праці. Як відображається на вашому характері лемківське походження? Так, я з такого лемківського коріння, з лемківської родини, як це, кажуть, що я дуже консеквентний, що я дуже послідовний, що я іноді впертий. Так, я дуже такий послідовний, консеквентний в своїх рішеннях, а чи впертий, то не знаю, хай це інші скажуть. Чи слід скорочувати літургії для молоді? Я думаю, що сьогодні нам справді треба поставити на таку, скажу, якість душпастерства. Молодь прийде, коли почує добре слово. І коли буде вміла бути молодь заангажувана також в літургію, але коли також Боже Слово захопить молодь, коли священик своєю проповіддю так війде в молодь, що вони будуть його з охотою слухати і будуть хотіли
потім далі бути з ним разом в храмі. Так що я тут не думаю, що треба скорочувати, не знати як літургії. Різні є варіанти нашої тієї літургії, так скажу. На сьогодні, я думаю, чимось важливим є, щоб ми задбали за рівень нашого слова. Як ми проповідуємо, і тоді та молодь також буде вміла захопитися тим словом. І не буде тоді жодних питань, чи молодь нам втікає, чи не втікає з храму. Як стати єпископом? Тут хіба треба молитви до Святого Духа. Я думаю, що це є хіба так справді незалежне від нас. Це найперше, треба ревно виповнювати свою службу, також багато часу свого присвятити на молитву, бути з людьми, бути людиною, яка також хоче вчитися, розвиває себе. І не йдеться про це, щоб стати єпископом, задля того, що я сказав, але звичайно бути людиною. А така ревність допомагає нам, тоді думаю, но в тому, що інші вміють щось доброго в нас також побачити. І може якраз це буде причиною, що хтось подумає собі, о, це є добрий священник, може треба його поставити як єпископа. На сьогодні, вважаю, треба задбати за такий свій розвиток як людини, так? Бо священник мусить бути також тим лідером у своїх спільнотах, який мотивує, ангажує і який хоче, щоб це все, що він робить, також служило для добра людських душ, на спасіння. Як реагуєте на відкриту критику? Якщо священник має охоту і справді прийде і буде хотів мені сказати просто в очі то, що треба, то, що він вважає за доцільне, то я це радо вислухаю. І буду вдячний, що він це зробив так відкрито, а не десь там по коридорах. Чи часто бачите папу? Не маю такої змоги, щоб не знаю, бути раз у місяць в Римі чи на спеціальній аудієнції. Можу бачити папу по телебаченні і то також раз на якийсь час в неділю особливо, тому що маю також багато обов'язків. Ну, дуже рідко. Як довго готуєте недільну проповідь? Я скажу так по собі. 3-4 навіть і 5 днів, щоб добре присісти, добре вчитатися в Святе Письмо, в це слово, яке я хочу проповідувати, щоб та проповідь була така творча, щоб вона дійсно відкривала духовність того слова, про яке ми будемо в неділю читати. Чи важливо зберігати українську мову в Польщі? Нам не може бути іншої шляху, іншої дороги, як тільки говорити українською мовою. Це є наша ідентичність. Це в цей спосіб наші діди, батьки перетривали від акцивіства, від 1947 року. Вони передавали це з покоління на покоління і сьогодні, завдяки тому, ми є українцями в Польщі. І тому нам не можна сказати, що треба переходити не знаю, на польську мову. Бо це буде з великою кривдою, шкодою для людей і для нас самих, бо ми затратимо свою ідентичність. Нам сьогодні треба вкласти як найбільше зусилля, щоб вчити молоде покоління дітей. Ну, можна сказати, що так, батьки хочуть вчити дітей англійської, німецької, французької, інших іноземних мов, а іноді забувають про українську мову, бо вважають, що дитина навчиться. Ні, дитину треба із малку вчити української мови, пригадувати, що це є твоя мова, і ти тією мовою маєш говорити через ціле своє життя. Не може бути іншої дороги, як така, щоб говорити українською мовою. Це також правда, що в якійсь мірі певна частина наших молодих людей говорить польською мовою, іноді не володіє так добре українською мовою, як польською мовою, але ми також і над тим працюємо. І також хочемо це поміняти. І робимо все, щоб наймолодше покоління мало почуття, що є українцями, і що їм також треба говорити українською мовою. Тобто українська мова має бути в наших спільнотах, в нашій церкві, в Польщі також.